Латвійські волонтери приїхали до Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою та поклали квіти до пам'ятника 19 загиблим випускникам закладу. Ви для нас приклад. Ваші батьки, ваші брати, ваші друзі. Приклад того, як треба захищати батьківщину. Найменше, напевно, що ми можемо для вас зробити, привезти машини і дрони. Але ми будемо з вами. До кінця. До перемоги. Мер міста Огри Егіл Схелмоніс привозить автівки для Збройних сил України з 2014 року, розповідає начальник коледжу Вадим Ластовицький. Взагалі наша дружба триває з ним з 2014 року, коли я очолював підрозділ артилерійської розвідки. Так само, відповідно, ми отримували допомогу від цього міста. Волонтерам показали навчально-практичний центр керування дронами та клас захисту України. Серед делегації член Ради адвокатів Саулведіс Варпінс. Каже, він один з тих, хто закликав адвокатів та юристів Латвії об'єднатися і допомогти Україні. Так привезли і передали українським захисникам цього разу 24 авто. Саулведіс вдруге привіз авто в Україну. Каже, кожна така поїздка – це приблизно 5 тисяч кілометрів. Моя мотивація – те, що я люблю свою країну. Я розумію, що наша країна дуже маленька і захищатися ми можемо тільки спільними зусиллями. Тобто ми маємо допомогти вам, і ми сподіваємося, що ви допоможете нам. І вже допомагаєте нам. Тобто захищаєте не тільки Латвію, а фактично всю Європу. І найсумніше те, що багато хто цього не розуміє. Не розуміє і живе так, ніби війна в Україні не почалася. Прибалтика ще відчувала радянський режим достатньо довго, а є країни, які це не відчули, або відчули і забули. І вважають, що з ними нічого не станеться. Але треба вчити історію, і я закликаю людей приїхати сюди і подивитися, як це виглядає. Мер міста Огри Егіл Схелманіс розповідає, в Україну їздить кожні 2 місяці. Я розумію, що це і наша війна. Це не тільки ваша. У них всі, кого згадують по телебаченню, у пропаганді, це все їхні вороги. Якщо ми там знаходимось, то їхня мета і Латвія теж. Ми це розуміємо і стараємося пояснити і нашим людям, і всій Латвії. І в нас є досвід, як це відбувалося в 1940 році. Ви зараз переживаєте те ж саме. І ми це розуміємо. Нам про це розповідали наші бабусі, дідусі. Мого батька вивезли в Сибір, батьки моєї матері вбили. Егіл Схелманіс каже, Збараж їхнє місто побратим. У вас тут прекрасна школа дронів. І ми хочемо наших дітей теж навчити поводженню з дронами. Щоб вони теж стали спеціалістами, тому що це технологічна війна і переможуть у ній технології. Діана Качуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.